Çok iyi şirketin abi. Thank you.
Так званими коктейлями Молотова, то зараз Беркут
не почав робити свої коктейлі Молотова, а не відкидати назад закинули протестуючі. Це просто неймовірно і абсолютно незаконно. Ми будемо тримати вас у курсі. Дивіться нашу трансляцію 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Еспресо ТВ. Серйозно заактивізувався «Беркут» і внутрішні спецпідрозділи, ось там, на Європейській площі. Значить, може бути ситуація, коли те, що й ми передбачали, коли вони підуть штурмувати наш Майдан. Відповідно, наше завдання – втриматися. І ми розуміємо, що після того, як сьогодні той Янукович виступив зі своїм посланням миротворчим, слід очікувати неприємності. У кожного разу, тільки на Янукович говорить про якийсь мир, кожного разу, тільки коли він починає закликати до якихось переговорів, зразу моментально або штурм, або ще яка інша проблема. Через то мусимо триматися і обов'язково втримати наші позиції. І звісно, що це є цеглинка до цеглинки, до нашої загальної перемоги. Ми розуміємо, що українців та банда дістала вже до такого ступеня, що люди не будуть здавати своїх позицій. І те, що люди вже зараз і залишають свої родини, їдуть до Києва на цю боротьбу, і те, що люди вже залишають свої роботи, йдуть боротися за свої права і права своїх дітей, це наслідок цієї бандитської політики кримінального режиму Януковича. Ну що ж, славень українській. Слава Україні, товариство. Героям слава. Олег Тихонюк, лідер всеукраїнського об'єднання «Свобода». Thank you.
Бабушки, я вот, вот покажу. Давайте покажем, о чем будет эти кружки. Thank you.
я зараз на Майдані, на Хрещатику. Щойно ми з Хамаспреса ТВ, я зараз на Майдані, на Хрещатику. Щойно ми з колегами-журналістами обійшли все містечко і можу розповісти про таке. Отже, ситуація за останній час не змінилася. На Грушевського, біля стадіону «Динамо» відбувається таке позиційне протистояння, як я би його назвав. Людей не зменшується, не збільшується. Ніяких таких серйозних рухів там не відбувається, ну, окрім традиційного закидання один одного пляшками з молота. Ну, я думаю, ви бачите там в нашій картинці. На Майдані спокійно, на зовнішніх барикадах спокійно. Ніяких таких серйозних провокацій не помічено. Ніяких поки рухів міліції не помічено. Натомість і наші колеги повідомляють, і люди, які нам дзвонять, кажуть про те, що дуже велика кількість різних груп, тих, кого традиційно називають тітушками, є в різних районах міста. Про велику концентрацію повідомляють на Подолі. Я особисто бачив їх і в районі Площі Перемоги, і на вулиці Гончара, і на вулиці Великий Житомирський. Отже, цих людей кругом багато, вони доволі великими групами. Ми бачили групи по 50 людей, по 30 людей. Вони пересуваються містом і налаштовані доволі агресивно. Це те, що я хотів сказати. Зараз я на Майдані. Thank you.
Дякую за підтримку. Настрій бойовий на Спільно ТВ. Люди міняються, зараз буде ще одна камера стрімити. Thank you.
Thank you.
А где та? Yeah.
Ora,
Чувак, у тебя сейчас вторая сторона такой же станет. Чего вас сюда прислали? Говори правду. Говори, сейчас уберем камеры, блядь, и говорить будем по-другому. Чего тебя сюда прислали, блядь? Убирай. Так, це вже не цікаво, ми йдемо далі їх шукати. А де вони ділися? Поїхали на велику Житомир. Так що, ти втекли тітушки, чи що? А, ми підійшли, я не знаю. Так 4 десятки тітушок вибігли туди, звідси ми їх вибігли. Да,
Я на будущее. Добрый день, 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 я на будущее
Це має стати власне життя.
Це всі, що здається, виглядають. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 людей. На Богдана Хмельницький, що чоловік 50 з дубинками. А тут кінці. Зараз вишикувалися охорона. Охорона. Охорона Майдану. На сцені. Вони схожі на призивників, які вишикували на пункті і прийняли зняти. Закону не приймає. Нікак. Так і діла. Ого-го! Йому надали медичну допомогу. Я не підтримую ні тих, ні других. Виглядає, що той в синій курці з руки за спину їхній керівник. Тяніться на контрактовую, будемо доставляти їх на Майдан. Зараз люди скажуть, мабуть, щось це пояснення, чому вони знаходяться. А зачем участвовать? Ідея була. На Подолі на Ігорівській тітушці примінили газ. Сергій Наумович пише. Можна чуть-чуть. Ні, ми держимо цих, зараз під'їдуть, повеземо на Майдан. Ні, кисінь, що не А звідки ви будете? Місто Єнахи. А що ви намагались тут робити в Києві? Ну яка ціль прибуття до Києва? Друзі, в чому заключається тоді ваша робота? Дуже старший прибути Києва. Ну стоп, секунду, не питайте. Розкажіть, як сталося, щоб ви тут? Чому? Поясніть, як вона подумала.
прилетели ваши. Вы привезли сюда. Так на Подоле вы не затолкали вас во сколько времени? Минут 40 назад. Минут 40 назад. Да. Сейчас было на Подоле в час ночи. Постойте тут, ребята. Постойте, а сейчас было на Подоле в час середине ночи. Это Майдан, постойте сами. Тут, машину вы не били. Машины на Подоле, которые не разбивали. Тяните сюда. С дружим Украину, на Подоле уже милицию. С дружим Украину, что случается? Ну, зафиксировался. Ну, вы же знаете, да, не я в даишнике, вы даишнике там. А, на контрактуре. Вы знаете, біля вас, все по машинам зробили. Нікого? Бачите, що куда ви йдете втік? Того чоловіка вилучений блокнот, в якому списки. Так, покажіть, що на переході на Ігорівці. З номерами телефонів та затриманими грошима. Що ви там? Зараз. Це ваш блокнот чи ні? Не посвящайте, не посвящайте. Україна, мати. Чого ви там читаєте? Дружки, забдуйте. Подождіть, коли ми пообщаємося. Хоч время. По охрані подумати. Я покажу другу сторіночку. Час мітингу. Непонятно. Час проведення мітингу. Час проведення мітингу. Ні, він політика, він блокер. Там написано час. На світ має бути будущее. Это тетушки, их надо брать на Майдан. Ви працюєте офіційно чи не офіційно? Офіційно. Паспорт є? У нього паспорт є наш. За кого? І що це, скажіть, що це таке? Привіт. Робити курити. Здорово. Голос вище. Громче, громче. Не стесняйся. Конечно, платим налоги. Не стесняйся, мы не звери, мы не беркута. Давай, говори. Ну раздевать не будем. Скажите, пожалуйста. Хочете там побити людей? Хочете побити машини? А, ви киянин, так? І я тут живу, в Києві живу. Ні, ну як можу з киянами? Є фонарики, фонарики, є. Відкрийте ліпо. Серега. А Іденко? Я сам хочу зараз. А що у вас в руках? Ти тренуєшся? Тренуєшся? Вас наняли ось. Ти кого-небудь знаєш ззаді, хто стоїть? А ви ходите? Звичайно, так. Перший раз бачите? І що, от і що, Кадмора. Зараз відбудів. Якщо ти нікого не знаєш, чому ви разом всі були? Та при чим тут уверене? Леніна немає в Києві. Що? Ні, ну він нервує. На улице можно снимать все угодно, кого угодно, понял? Смотрите, мы говорим не про Бортича, а про Киев. Понял? А кто вам все же выдавал? Никого машина сдавала. Она раздавала вам и вот эти пакетики, да? На сегодня. Это вы в домах стекла били или в машине? Шановные журналисты, по одному пытаюсь. Да, пожалуйста, по одному. Так что, в домах или в машинах стекла? Для чего это? Или для людей? Для людей не подходит. Не дайте ему питание, дайте выход. Где вы працюете? Я оборону. Повторите, пожалуйста, еще раз. Кто это? А это, говорит Леша, как цирк. Я не знаю. Куда подъехала машина? До них. Слухайте, дайте, будь ласка, отримати відповідь. Так питайте вже нормально. Слухайте, ви активіст чи журналіст? Дайте отримати відповідь. Я буду.
Ну хорошо. Ви говорите про ідеологію, а самі не маєте ідеології. Дмитро, вам розказати, що це ділою? Я за 52. Я говорю за 52. Дмитро, якого? Як назвати? Єгор. Де із України? Це Азербайджана, так? Із Азербайджана? Так. Фамилия? Фамилия? Фамилию? Тебе на цьому фамилию. По черзі. І покажи мені документ. Я із України.
По сільпо? Молока. Біля сільпо. Ну не тисни. Ну, збити вітри. А що? А для чого молоки? Ну, ви давали, я не казав. А ви не цікаві. Дзвонити були потім, що? За чого? Нічого не казав, навіщо молотки і ночі гуляти з молотками? Ну, то тебе це здивувало, що тобі дають молоток, якийсь незрозумілий порошок. А, здивувало. Ти не очікував, що тобі... А що ти не відмовився від цього? Що ти не поїхав до цього? Батьки знають, до речі, що ти поїхав? А як він... Там живеш? Так. Ну, а що батьки? Що ти сказав батькам? Що на дискотеку? Що я отруганий. Вдруганий. А яким спортом ти займаєшся? А де? На Лашіці. А на якій вулиці? Добре, дякую вам. Дякую. Вам дякую. Ти вже школу закінчив чи? 11 клас? А ну все, не тройте. На заробітки на мітинги, так? Перший раз пішла. Ну що ж, з почином тебе. Дякую, що... Все, дякую вам. Оце суп, блин, давай голову закусить. Дітей залучає вирок, а? Нагадую, що відбулося затримання так званих тітушек, це ці люди. Хто знає оцю людину, яка стоїть тут в курсі? Хто знає? Хто знає оцю людину? Вийдіть, будь ласка. Що ви стинаєте плечі? Хто знає цю людину? Подніміть руку, хто знає, хто знає. Нічого не буде, хлопці. Все, перестаньте, ніхто не скаже. Ну що ви... Увага! Шановні журналісти і учасники протестів, ми вас просимо лише 10 хвилин на запитання. Далі нам треба з кожним окремо переговорити і це зробити в тиші. Зрозуміло, це 10 хвилин, допрацюйте і... Хай ці люди по черзі назвуться, просто вийдуть. Хай ці люди по черзі вийдуть, назвуться, щоб ми... Гаразд, це ми організуємо. Без запитань. З якого міста вони? Ні, так, це дійсно такий допит так званих тітушок, будинку посілок. Затримано по долі буквально годину назад біля сільпо. Гучніше, будь ласка, погано чути. Хлопці. Шамогін Михайло Юрійович. Шамогін. Гін. Шамогін. А звідки ви? А звідки саме? Місто Новий. Новий був. Рік народ. 91. А що ви робили на Подолі? На Подолі? Тернуво. Розкажіть, як ви тут опинили? Я приїхав на дорогу, на роботу. Проработу на некоторе время. А з хліба з кава? Другий день, треба добирати з дому, копійки не маю. Так, так. І що? Мені важливо. Мог ти я не знаю. Я не хочу. Обычні копки, обычні дерево. Що? Може на трамвайщики під'їхати. Так, і що, 6 тітушек з дитячих садиків? Значит, 6 тетушек в детском садике. Давай, на Андреевском спуске. Детский садик есть. Борисчик, перекресток с Андреевским спуском. Говорят, есть они. Андреевский спуск, перекресток с Борисчевым током. Этих забираем. Забираем этих. Кто там опять? Нет, забираем. Всех. Нет, вот тех надо двоих забирать. Вот тех, вот там стоят. Где? Да вон там. Давай. Взрослые, блядь. Вот там стоят. Сначала капуяны, блядь. Это на кружке, блядь, пацаны, вы ей покупаете. Друга! Пацаны, забирайте их, блядь, на Майдан и все, везите их, блядь. А, этот текал, этого я помню. Ребята, вот, короче, у человека есть газовый баллон. У меня есть газовый баллон. Нет, этих забираем. Этих я видел на... В центре города видел. Эти два текали, короче, наверху. Откуда? Пацаны, их надо забирать. Да, эти тоже. Эти забирали, забудовые нападали. Нет, не надо насилия забрать и на Майдан. Три автобуса с тетушками стоят на стороне Водницки, говорят. Для заправки ВОК. Ну, забери телефон, Ричард, ну-ка брось телефон. Не надо. Не надо. Не надо. Не надо.
отдать, Лука! За спринка! Отдай баллон сейчас! Отдай баллон, сука! Отдай баллон, сука! Отдай добровольно баллон! Ты Погнали, у нас еще куча работы. Забираем эти. Забираем. Пошли. Веревка, давай, держите ее, веревку, сука. Три автобуса с тетушками стоят на стороне Водницкой на заправке ВОП. На стороне Водницкой три автобуса стоят с тетушками. Что спокойно? Не надо, не надо. Тетушек на передовую к Беркуту, как Александра Матросова. Нам бросают за веревку привязать. На передовую тетушек к Беркуту. Так, все, по машинам. Добрый вечер. Я на
машина, ти не знаєш, куди має позиції, а ми пішки вам ще поспіваємо.
я перебував паралитися з стрілами. Так само, коли був Володимир, не те, хто там жив, коли там були знову з ворогом перейти. Тобто треба брати, стояти в нашому роду самостій країни. Так, треба, як ти не був вибудувати за наші права. Все, що вони сяли, всі закони підводити, це просто не по-людськи. То, що вони з нашими журналістами роблять, з нашими активістами, знову, то не по-людськи. Нам треба думати не лише за наше майбутнє, а за майбутнє наших дітей, наших людей. Все, що вони треба робити, їм будуть їхніх дітей і правників, внуків пропонати на руки. Це не має бути, вони поводяться чисто петерська реальні все. Це мусить припинитися. Я в Фейсбуку сьогодні знайшов список, що деякі активісти знайшли були на автобусі в Тернові на Кушевську вулиці. І я почав дзвонити, передзвонив 12, і я подивився, що виглядає, що пару командирів підняло, а коли я так само подивився, прийму трансляцію, ті сервіс звуки, що було на телефоні, буде на дому. Я їх просив, бійтеся Бога, не нападайте на свій народ. Вони просто брали трубки віддали, вони навіть не хотіли слухати. Пропонуєте це, це просто дурно. Хлопці, а зараз це нас сьогодні вже сама не зробили. А що ти робити? Ви нашите? Хлопці? Так, шли. А ще що? Ми знаходимося зараз в дуже специфічному аспекті. Від нас зараз інформаційна. Там, як ніколи не вистачає тримки українських спільнот по всьому світу. Київські українські журналісти в Ютубі викладають, вони все це ці відеоролики та це рамки до конференції. Хлопці, нам потрібна ваша допомога в обмеженості з української мови на англійську, німецьку. От які мови світу Ютубі знаєте і розповсюдження цих роликів серед звичайних громадян країни, де ви живете, серед ваших сенаторів і ваших мотовладців. А там є вас медіа, обов'язково ваші вас медіа мають мати наш прямий варіант, не через якісь російські спецслужби, бо подати дуже часто, де бачите, ці не бачили, що в усьому світі інформацію, на жаль, подають виступи і показують тільки один бік. Тільки один бік, ви бачите, я думаю, можете це розуміти, головне бачите, це на
стал краще, чи ні? І скажіть по погучності. Більше, менше. Два тижні тут танцювали в четвертій ночі, бо показує те, що ви артисти, чи ви також популяризуєте українську культуру. Слава, що ви є, слава українській діаспорі, яка допомагає вас, допомагає велику надію. Якщо не можете бути тут на Майдані, будь ласка, допомагайте, як вам можете, і повірте вашим дітям, вашим нащадкам. Запитають вас, що ви робили в цей такий. Доброго ранку, Києва, Україна. Ви бачите, що відбувається на Грушевського зараз. Ви можете бачити на експерті. Прошу, хто може підтримати. Щоб цьому
окупований СМІ де той самий спецпризначенець отримує 40 тисяч гривень, а не 2000-3000 гривень, чи як ці солдатики, які стоять там за мізацію, їх використовують як гарматне м'ясо. Товариство, думайте про це. Я звертаюся до всіх матерів, цих солдатів, цих всіх чиновників. Будь ласка, звертайтеся до нас. До знайомих, до тих матерів. Звертайтеся, звоніть. Нагадуйте їм, що ваші діти будуть казати, що будуть робити. Зараз час мін, і цей час мін, він вже не